Пані Катерина – матуся першої дитини. Народила дівчинку Ліру. Розповідає, пологи пройшли добре. До цього, звісно, готувалися. Майбутнім матусям радить, головне – не боятися. Говорить, якщо жінка починає боятися, то вона може довше народжувати і так далі. Тобто, якщо до цього підготуватись, зрозуміти, що в принципі це фізіологічний процес, якщо нема патологій, і довіритись тут більше професіоналам, основне – вибрати лікаря, якому довіряєш, внутрішньо довіряєш. Тому що тоді можна, правда, покладатися на нього, як на професіонала, який тобі підкаже, що робити. Фактично, найважчий період для породіллі позаду, але попереду матусі доведеться робити важливий вибір – вакцинувати дитину чи ні. Якщо на БЦЖ малюки майже на 100% щеплені, то на протигепатитну вакцину батьки малюків погоджують вкрай рідко. І це при тому, що пологові ними забезпечені. З відмовою від вакцини батьки мають розуміти, чим це загрожує. Тільки з одного Перечинського району станом на початок листопада до інфекційної лікарні потрапило 28 пацієнтів. Найбільше їх села Порошково. Майже половина. Не дуже сприймає цю вакцину гепатитну і не дуже дають своїх дітей прививати. Тобто є відмови, багато відмов. З ними проводиться бесіда, пояснюється важливість цих вакцинацій. Деякі кажуть, що ми будемо вакцинацію робити, але трошки пізніше, вона ще маленька, у неї ще не розвинутий імунітет. 19 осіб, 14 з яких діти. Саме таку кількість хворих фіксують лікарі з гострим гепатитом А. Розповсюдження інфекцій тут вже фіксують третій місяць. Але що могло стати причиною розповсюдження інфекції, навіть не припускають. Була тут саме підемстанція, наша Перечинська. Значить, брали із вогнищ, брали воду, обстежували, не було виявлено. Всі були результати негативні. Було таке, що з мого участку, що вони абсолютно ніякого стосунку до школи не мали. Хворі просто, що жінка, яка дитина не ходить до школи. Звідки? Я не можу пояснити, що звідки цей спалах пішов. Паніки у місцевих щодо гепатиту А немає. Кажуть, про недугу знають, а тому ретельно стежать за дітьми та за собою. Однак, як і лікарі, гадки не мають, звідки з'явилася інфекція. Я не знав, я нікуди не ходжу. Може, вода, може, в школі деяка піща, може, по центру магазину. Діти робили, в школі робили вакцинацію. А руки миємо після магазину, їдять діти, на вулиці граються, миють руки. Щоб уникнути більшого розповсюдження гепатиту А, лікарі проводять бесіди з дорослим населенням та дітьми, чи на щодня проводять огляд хворих та збирають кров на аналізи. Щоденний огляд шкірних покривів, вони допомагає лікарю, і термометрія. Щоденно ми беремо кров на маркери вірусного гепатиту і транспортуємо його у Перечинську ЦРЛ, а вони вже з їхньою машиною в обласну інфекційну лікарню, і потім вже приходять результати нам. У комплексі протигепатитних заходів закрили місцеву школу на карантин, адже із списку хворих левова частка – це школярі. Ще не закінчився перший семестр навчального року, а учні Порошкова вже встигнуть відпочити 3 тижні на канікулах. Ось і зараз школа пустує. Школярі повернуться за парти тільки 17 листопада. З власних джерел нам стало відомо, що ймовірним осередком є саме цей навчальний заклад. Однак це категорично заперечує завгосп школи. Каже, це підтверджує перевірка, яка не виявила інфекції. Але при цьому показати нам приміщення закладу жінка не може, поза як немає ключів. У нас карантин, тільки на дві діти, то все. Та не є нікого. А директор приходить або заступає? Вона приходить, вчора була директорка. А сьогодні її не було. Немає ключів від класу, я б вам відкрила. Все у нас чисто, в порядку. Перевірялася кухня, столовася перевіряла кухня, вода ся брала на то. У нас нічого на гепатит не показує, вода добра. І взагалі по селу пройшлися, де було вогнище, де були хворі діти, де там було, а так не було. При цьому додає, що роблять усе, щоб уникнути подальшого розповсюдження гепатиту. Давно вже заходи, і лікарня ходить, і наша медсестра ходить, і діти здавали аналіз. Давно вже ми з тим боремося, і прибирання йде із тим, із всіма засобами, з усякими моючими. А у сільський голова Юрій Касинець припускає, що джерелом розповсюдження інфекції може бути тутешня річка. Я так думав, що чуть-чуть пронизовуючи ситуацію, ми так розібралися, що буде то скоріше від річки. Початок вересня, конець серпня. Чому? Бо
оттуда пішли перші випадки, два випадки. Наразі в Порошкові ситуація з захворюваністю контрольована, кажуть місцеві лікарі. Станом на попередній тиждень в обласній інфекційній лікарні залишилося 7 осіб. 6 з них – діти. Потрапили симптомами легкої та середньої ступені важкості. І зараз їх стан задовільний. В середньому лікуються вони біля 15 днів, тому що стан не дуже важкий. Якщо стан важкий, то лікуються 21 і більше днів. Але ці якраз хворі поступили у середній степені важкості і легкої степені важкості, так що вони зараз у задовільному стані, сьогодні-завтра будуть виписані. Інфекція брудних рук – саме так говорять лікарі про гепатит А. Він передається контактно-побутовим шляхом. Тому, якщо у сім'ї вже є хворий, існує дуже високий ризик зараження його рідних. На одного жовтяничного хворого, який має жовтяницю, припадає 5-6 хворих без жовтяничної форми. Так що дуже важливо обстежувати якраз лабораторно. Задля уникнення інфікування необхідно слідкувати за гігієною, умовами проживання та харчуванням. А ще краще вакцинація, яка наразі доступна у медзакладах області.